Що? Чуєте? Назвіть, будь ласка, повністю ваше прізвище, ім'я по батькові і повну дату народження. Да. Назвіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові та повну дату народження. Почав Володимир Анатольович. Народились де? Адреса вашого місця народження? Місто Київ, 16-го, 16-го, 70-й, Україна. І проживаєте? Поясніть, будь ласка, судове засідання відкрите чи закрите? Які проблеми? Відповідно до статті 11 про судоустрій, статус суддів, відеозйомка в відкритому судовому засіданні не забороняється, лише онлайн-трансляція з дозволу суду. Наскільки я пам'ятаю, я клопота... Ну, давайте не будемо сперечатися, я вам читаю статтю 6, частину 6, статті 27. Проведення в залі судового засідання, фотозйомки, відеозаписи, транслювання судового засідання, поразів, відеозйомки, а також проведення звукозапису, застосування стаціонарної апаратури допускається на підставі ухвали суду, що приймається з урахуванням думки сторін та можливості проведення таких дій, що шкоди для судового. Все вірно. Ми з'ясували думки сторін, вони фактично заперечують. Все вірно. Ви сказали стаціонарною апаратурою. На даний час я працюю портативною відеокамерою. Журналіст українського журналу «Корупціонер в Україні» Новіков Сергій. Новіков Сергій, вам тільки що головуючий пояснив порядок проведення відеозапису судового засідання. Так. Ви, згідно закону, зобов'язані підкорятися вимогам головуючого. Ви можете бути не згодні з ними, але ви зобов'язані підкоритися. Але... Вам пояснили, що те, як ви бачите закон, не зовсім правильно, оскільки є вимоги 27 статті КПК,
Кравченка і 11 статті, яку ви, на жаль, до кінця не дочитали. Я дочитав. Ця 11-та, послухайте, ми ж вас послухали, тепер ви послухайте. Ми зараз витрачаємо зайвий час. В 11 статті, в кінці, якби ви її дочитали до кінця, написано, що це можливо без дозволу суду, без якогось погодження, окрім випадків, встановлених законом. От 27-го України, це якраз той випадок, який встановлений законом. Так. А 34-та стаття Конституції, а 25-та стаття закону про інформацію, гарантії діяльності журналістської і засобів масової інформації. Це не закон? Гарантії діяльності журналіста і положення статті Конституції, все це вірно зазначено. Але є закони, які говорять, що ви можете проводити свою діяльність, якщо це не порушує інших законів. Ви ж не можете проводити? Я не порушую ніякий закон. Ми вам тільки що пояснили, що за урахуванням думки сторін, ми не даємо вам можливість проводити відеозапис, скільки сторони проти. В них теж є права. Ви зобов'язані підкоритись таким. Це відкрите судове засідання. Я не чую чи ні. Так. Ви зобов'язані підкоритись. Ви можете бути незгодні з цим. Ви не маєте добре. Прошу суд винести окрему мотивовану ухвалу про виділення журналіста з відкритого судового засідання. Так. Ми говоримо, що ви не можете проводити відеозапис, оскільки це порушує права учасників, які заперечують. Я не подавав клопотань щодо проведення відеозйомки, тому і, ну, так ви поставили на обговорення мої дії. Чи я маю проводити? Так. Я не подавав таких клопотань. Сторони не подавали. Розумієте, ви зараз фактично перешкоджаєте розгляду справи. Ну, вам пояснили, завели норми закону. Ви все одно перешкоджаєте розгляду справи. Ви це розумієте? Ну так складіть адміністративний протокол на мене, я його оскаржу, от і все. Тобто ви свідомо йдете на порушення закону? Я не йду, я знаю свої закони, знаю свої, ну, закони України. Я знаю закони України, знаю свої права, і я не дозволю навіть суддям порушувати мої права. Ви от і все. Що ви зараз порушуєте закон? Я не порушую. Ще раз вам наголошую, вдруге, є стаття 11, якій зазначено, будь ласка, послухайте, так. Ми вас слухали. Ви слухаєте чи знімаєте? Так, я слухаю і знімаю, звісно, я працюю. Я б хотів, щоб ви послухали, оскільки ви, на жаль, знімаєте і не чуєте, коли ми вам говоримо. Є у вас закон, де зазначена стаття 11? Давайте разом почитаємо. Так, я читаю її неодноразово. Давайте разом, достаньте, є розум? Ну, в мене немає, я не юрист. То я вам говорю, да, що прочитайте ви, поясніть мені, я ж не юрист. Там написано, можливо це, окрім випадків, встановлених законом. КПК України – це закон, вам це відомо? Добре. Немає заперечення? Добре. У вас є заперечення з приводу того, що КПК – це закон? Я вивчу ті статті, які ви послалися, і опишу дану ситуацію відповідно до закону і так, як я бачу. Все. Дякую.